Кропивницькому на одну амбулаторію побільшало. Після капітального ремонту в мікрорайоні Жадова відкрили другу чергу амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На ремонт витратили 930 тисяч гривень із міської скарбниці. Наповнили амбулаторію новим сучасним обладнанням і меблями. А вже незабаром тут планують запровадити електронні картки пацієнта. До роботи в медичний заклад намагаються постійно залучати молодих лікарів. Я працюю на ставку, тому приймаю десь 2 тисячі пацієнтів у мене на участку. Всі умови для надання першої медичної допомоги є, всі є умови для приймання пацієнтів в кабінеті, тому я дуже задоволена, я і моя медсестра, нам дуже подобається. 30% надбавки всім виплачується, хто приступає до роботи. Плюс від... Це діє міська програма вже третій рік. Плюс відшкодування за вийом житла молодим спеціалістам і нагородням. Це також передбачено міською програмою, і це йде фінансування з міського бюджету. Таких програм також, я не помилюся, скажу, що мало в яких містах працюють ці програми.